Середа, 11 жовтня. На 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Літня жінка постраждала цієї ночі під час обстрілу Нікопольщини. Ворог знову вдарив з важкої артилерії по райцентру, Марганицькій та Мирівській громадах. У Нікополі Понівечині дві адмінбудівлі, комунальне підприємство та гуртожиток. Також пошкоджені 5 багатоквартирних будинків. Інші території наразі обстежують фахівці, з'ясовують, якої ще шкоди заподіяв агресор. Врешті районів Дніпропетровщини минулося без ворожих атак. На полі бою ворог активізувався біля Авдіївки. На танках і броньованих машинах 3 батальйони противника пішли у наступ. Утім, ЗСУ відбили атаки, про це заявили в Генштабі. Українські військові продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступають на Мелітопольському, Бахмутському напрямках, а також покращили тактичне положення в районі Роботиного Запорізької області. Збройні сили України продовжують нищити ворога як особовий склад, так і техніку. Загалом орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби склали 820 загарбників, 34 танки, 91 бойова броньована машина, 18 артилерійських систем, 1 реактивна система залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 1 літак, 19 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 20 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Під ворожим вогнем вкотре Харківщина вранці СРСЗВ та ракетою С-300 росіяни вдарили по Ізюмському району. Пошкоджено 2 будинки, обійшлося без жертв. Окупанти атакували ракетами і Куп'янський район. Поранення отримали 3 цивільних. Понівечені з десяток будівель. Викрили зрадників, які навели ракети по селу Гроза, що на Харківщині. Тоді внаслідок атаки загинуло 55 людей. Зловмисниками виявились 2 місцевих – 30-річний чоловік та його молодший 23-річний брат. Ще під час окупації обидва перейшли на бік ворога, згодом переїхали у РФ. Там колаборанти дистанційно сформували власну мережу інформаторів. Під виглядом дружніх розмов випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи. Обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Оскільки обидва зловмисники переховуються на території РФ, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження і покарання. Вимагали неіснуючий борг у батька загиблого воїна. 2 зловмисників викрили в Новомосковську. Вони, погрожуючи фізичною розправою, намагались вибити у чоловіка 11 тисяч доларів. Змушувало продати власний будинок та виплатити їм частину одержаних грошей. Наразі обом зловмисникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зараз правоохоронці працюють над встановленням інших причетних. Порятунок поранених у Дніпрі лікують бійців, які постраждали під час боїв на сході та півдні країни. Операції у медзакладах тривають цілодобово. Пацієнти переважно мають уламкові поранення, втім побільшало й ампутації. Медики говорять, така ціна нашого контрнаступу. Катерина Нічик. Далі. Після боїв під Урожайним в лікарні Дніпра оговтується боєць на псевдо Джміль. Уламок ворожого залізяча прошив чоловікові ногу. Та це поранення називає дрібницею, бо ж, каже, пощастило залишитися живим. Танчик попрацював по нам. Це, чесно, реально дуже повезло мені і моїм побратимам, що тільки так. Тому що приліт танка 15 метрів. Прицільно, тому що вони вичислили позиції і били. Богу дякувати, що наші дрони спрацювали по танку. Ну, не знаю, хто би там лишився. Джміль розповідає, до повномасштабного жодного разу не тримав в руках зброю, а після нападу Росії став на захист батьківщини. Воював спершу під Бахмутом. Зізнається, бої там здалися йому легшими, ніж під Урожайним. Тому що більше техніки в них, більше всього, що літає і долітає до нас. Ми просуваємося, але дуже важко. Які жертви, якщо чесно. Багато побратимів лягало. За тих 3 місяці втратив дуже багато побратимів. І реально просто хочеться з них відімстити. Чесно, аж сльози на очі виходять, тому що стільки хороших людей. Про що мріяти? Щоб нарешті та війна скінчилася. І всі повернулися додому.
А військовому психологу Андрію медики рятують ногу. Із ускладненням після травми чоловік змушений перебувати в стаціонарі. Сам же прагне чим швидше потрапити до своїх на Донеччину, бо, каже, мусить зцілювати душевні рани бійців. Всі просто втомилися. Морально, фізично, по-бойовому. Це от називається втома. Хтось нервується, хтось уже не може. Для нас зараз важливо навчитися говорити. І от ми говоримо про страх, про те, що ми боїмося, про злість, про втому говоримо. От, і про те, що сумніваємося в чомусь, а про те, що в чомусь. Найважче було налаштувати це якраз оцей майданчик, де можна комунікувати. Поранених тільки у цій лікарні понад сотня за тиждень, кажуть лікарі. У більшості пацієнтів – уламкові поранення. Такі травми називають найбільш підступними, пояснюють. Бувають ситуації, коли маленький уламочок та з дуже маленьким входним отвором, саме він стає загрозою для життя. І саме він вражає ті органи і системи, через які, якщо не зараз, то з протягом невеликого там терміну може привести до летального ісходу. Попри всі складнощі, сили працювати і далі є, переконують медики. Бійці ж додають, щойно дозволять лікарі повернуться на передову, аби кувати нашу перемогу. Переконують, жодного клаптика української землі не віддадуть ворогу. Катерина Нічок та Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу. Сморід та знищення місцевої екофлори. Мешканці житлового масиву «Перемога» жаліються на цвітіння у затоці Дніпра. Кажуть, у всьому винні забудовники, які засмічують водний простір. Ті ж від обвинувачень відхрещуються, мовляв, працюють за правилами. Чому затока перетворюється на застояну канаву? Відповіді шукала наша Анастасія Вільхова. Замість затоки – застояна канава. Такі кадри зафільмувала Оксана Левченко. Жінка каже, цьогоріч ситуація набула масштабів екологічної катастрофи. Зараз тут всупереч течії Дніпра будуються ще багато довгих, величезних кіз і островів. І якщо вода в Дніпрі завжди цвіла і в серпні, і в теплому вересні, то зараз це просто неможливо ні з чим порівняти. В цьому році ситуація набагато погіршилася. Жителі масиву впевнені, вода застоюється через місцевого забудовника. Мовляв, насипи від будівництва яхт-клубу «Січ» порушують водообмін. Ми маємо справу з незаконною забудовою прибережної зони Дніпра, ну, взагалі самозахопленням, дійсно самозахопленням великого шмату території, на який немає жодних дозвільних документів. Втім, власник комплексу заперечує обвинувачення. Каже, будівництво було узгоджено ще у 2012-му, а з початком повномасштабного вторгнення всі роботи взагалі припинили. 255 сторінок з усіма узгодженнями. От. І ще розроблено державним інститутом. Тут багато документів, які дають можливість будувати, але на сьогоднішній день як клуб не будуються. Дерева садять, кустарники, все, більше кущі, більше нічого. Та активісти готові боротися за прибережну ділянку. Ми прагнемо захистити. Ми створили всі документи, підготували для того, щоб ця частина узбережжя і коса були оголошені заказником. Нас підтримало Міністерство ресурсів, нас підтримав обласний департамент екології. Екологи ж кажуть, проблема в ціанобактеріях. Саме вони забарвлюють воду та дають сморід. А тепла погода та мала проточність затоки тільки погіршили ситуацію. З першими морозами, прогнозують фахівці, Дніпро повернеться у звичний стан. Зараз вже тепер буде температура води падати вночі, і вдень вже прохолодніше становиться. Водорості будуть відмирати. Частина їх, ну, найближчий тиждень буде відмирати, ще з'явиться неприємний запах, оскільки вони будуть розлагатися і колір перетвориться із зеленого на блакитний. За словами фахівців, проблему може вирішити і зариблення. Для боротьби з водоростями у затосі туди треба запустити товстолоба, білого та чорного амура. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
11 медалей вибороли спортсмени з Дніпра на чемпіонаті Європи з рукопашного бою. Змагання відбулись у Німеччині. Звідти наші борці привезли 5 золотих, 2 срібні та 4 бронзові медалі. Про це повідомили в управлінні спорту Дніпровської міськради. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.